Тисячі незаконних археологічних розкопок, плюндрування історичних пам'яток та масштабне вивезення артефактів до Росії. Так окупанти знищують культурний спадок Криму. Фахівці переконані, що наслідки такого варварського ставлення доведеться довго долати після звільнення півострова. На жаль, продовжується ми можемо фіксувати майже всі порушення, які є в міжнародному гуманітарному праву стосовно культурної спадщини. Це, по-перше, привласнення об'єктів культурної спадщини, привласнення учреждень, установ культури. Це незаконні археологічні розкопки, які зараз ведуться там російськими підприємствами та установами. Це переміщення музейних предметів з Криму до Російської Федерації. І це, звісно, відозміна або модифікація пам'яток архітектури, які після такої відозміни, після таких будівельних, не хочу називати їх реставраційними, будівельних робот, вони втрачають свою автентичність. Політика російської окупаційної влади спрямована на асиміляцію у сферах науки, культури та історії. Таким чином, Москва стверджує панування російської культури на загарбаних землях. За словами керівника прокуратури Криму Ігоря Поночовного, документуються усі випадки захоплення культурної спадщини, яка є публічною власністю України. Наразі порушено 26 кримінальних проваджень, що стосуються 88 фактів злочинних дій окупантів. Ми розуміємо, що культурна спадщина є все-таки об'єктом злочинних посягань. Це і реставрація Ханського палацу, це і заміна історичної плитки на Херсонесі Таврійському. Тому витратили багато часу для того, щоб в консультаціях з міжнародними експертами, з вітчизняними експертами все-таки прийти до висновку, що ці всі дії окупаційної влади ми можемо кваліфікувати як воєнний злочин. Ми здійснюємо моніторинг тих порушень, здебільшого по відкритих джерелах, але не лише, в тому числі через звернення, які до нас надходять, або комунікуючи з громадськими організаціями, які безпосередньо на території здійснюють власне такий моніторинг. Після того ми це обробляємо, покладаємо в аналітичну роботу і накладаємо на це власне списки порушників, так звані санкційні списки. Російські науковці, які поплюжать чи вивозять кримські артефакти до Росії, нічим не відрізняються від чорних археологів. На думку очільника Українського інституту національної пам'яті, про культурні злочини має знати весь світ, а псевдоархеологи та науковці мають стати вигнанцями. Третій вибір державної політики – це переслідування порушників, злочинців. Грубо кажучи, ті скарби, які є, вони мають стати отруйними скарбами в руках окупантів. Грубо кажучи, музей незаконно вивіз картину, музей має бути зашемлений на весь світ. Науковець розкопав якусь спадщину, він має бути дуже популярним в світі, як чорний археолог. Якась людина перемістила незаконно з одного музею в інший музей, ця людина має бути втрачена на світовій, тобто їй не мають подати руку ні в Україні, ні в світі. Грубо кажучи, переслідування порушників злочинців має бути так працювати. Знищення культурної спадщини окупованого Криму – частина злочинів, про які має знати світ. Тут стане в нагоді інформування учасників Кримської платформи, переконана перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джепар. Якщо ми думаємо, що те, що знаємо ми, українці, є даністю, це не так. В це треба вкладати ресурс постійно. В політику невизнання, в політику того, що робить Російська Федерація в окупованому Криму щоденно, як вона заміщує населення, як вона вивозить культурні об'єкти і артефакти, як вона проводить незаконні археологічні розкопки, як вона проводить незаконні виставки, як вона проводить незаконні реставраційні роботи. Це все є те, що потрібно в щоденному режимі пояснювати. І це не є дані, що всі просто по умовчанню будуть це знати. Тому Кримська платформа є елементом і механізмом такої роботи, такої адвокації в різних формах. Друге, ми маємо, очевидно, випрацьовувати міжнародні механізми захисту культурної спадщини. В нас є вже позитивні кейси щодо, наприклад, скіфського золота, але таких кейсів має бути все більше. Рішення суду Амстердама про повернення до України колекції так званого скіфського золота стало першою перемогою на культурному фронті. Це безцінна колекція з понад 5000 артефактів. Їх вивезли з Криму на експозицію ще до окупації, а потім Москва стала доводити всьому світу, що має на них право. Однак і оскаржувати рішення нідерландського суду окупанти не поспішають. В них залишився лише тиждень на апеляцію. Але міжнародне право цілком на боці України. Інна Полякова, Ельдар Ісматов, Заман, АТР.